Христе, світло істини, що освітлюєш і освячуєш кожну людину, яка приходить на світ, нехай позначається на нас світло обличчя Твого, щоб у ньому ми побачили світло неприступне. Справ стопи наші до виконування заповідей Твоїх, молитвами пречистої Твоєї Матері і всіх святих Твоїх. Амінь. Євангеліє Йоанна, 1 глава, з 35 по 51 вірш. Другого дня знову стояв Йоанн там, ще й двоє з його учнів. Оглянувши ж Ісуса, який надходив, мовив: «Ось Агнець Божий». Почувши двоє учнів, як він оте сказав, і пішли за Ісусом. Обернувшись, Ісус, побачивши, що вони йдуть, мовив до них: «Чого шукаєте?» Ті ж йому, Раві, що в перекладі означає «учителю», «Де перебуваєш?» Відрік він їм: «Ходіть та подивіться». Пішли, отже, і побачили, де перебуває. І того дня залишилися в нього. Було ж близько 10-ї години. Андрій, брат Симона Петра, був одним із тих двох, що, почувши Йоанна, пішли за ним. Зустрів він спершу брата свого Симона і мовив до нього: «Ми знайшли Месію», що в перекладі означає «Христос», і привів його до Ісуса. Ісус же, глянувши на нього, сказав: «Ти Симон, син Йони, ти зватимешся Кифа», що в перекладі означає «Петро», «скеля». Другого дня вирішив піти в Галилею, і, знайшовши Филипа, мовив до нього: «Іди за мною». А був Филип з Вицаїни, з міста Андрія та Петра. Зустрів Филип Натанаїла і сказав до нього: «Ми знайшли того, про кого Мойсей у законі писав і пророки, Ісуса Йосифову, сина з Назарету». Натанаїл же йому: «Не те, а що доброго може бути з Назарету?» Мовив до нього Филип: «Прийди та подивися». Побачивши Ісус, що Натанаїл надходив до нього, сказав про нього: «Ось справжній ізраїльтянин, що не мав в ньому лукавства». Натанаїл же йому: «Звідкіль знаєш мене?» Сказав Ісус, промовивши до нього: «Перше, ніж Филип закликав тебе, бачив я тебе, як був єси під смоковницею». Відповів же йому Натанаїл: «Учителю, ти син Божий, ти цар Ізраїлів». Ісус відказав, мовивши до нього: «Тому що я повідав тобі, бачив я тебе під смоковницею, тому й віриш. Бачитимеш більше, ніж те». І сказав до нього: «Істину, істину кажу вам, побачите небеса відкриті, ангелів Божих, які, як висходять та сходять на Сина Чоловічого». Сьогоднішній уривок Євангелія Йоанна, він продовжує оцю йоаннівську логіку приходу Слова Божого в світ. Прихід і пошук, треба мовити, тих, хто може стати спочатку послідовниками, друзями, а потім, власне, дітьми Божими. І коли стоїть Йоанн, він, бачачи вже Христа, він чітко говорить, що це Агнець Божий. Справді, Агнець – це те овеча, яке було, скажімо, привезене на заклання, на те, щоб його принесли в жертву. І коли Йоанн бачить, він своїм двом учням, власне, вказує. І вони йдуть за ним. Вони розуміють, що вони вже не можуть залишатися з Йоанном, але вони мусять йти за тим, кого послав сам Господь. Тобто розуміння, ким є Христос, не дозволяє учням залишитись на тому самому місці. Оце розуміння і знання, немовби чи прийняття цього факту, воно заставляє їх рухатись, заставляє рухатись, щоб знайти і побачити, де Христос перебуває. І тому вони його питають: «Де перебуваєш?» І Христос не говорить, де він перебуває. Він бере їх і кличе за собою, і каже: «Ходіть і подивіться». Тобто він їм пропонує рух і спостереження. Він їм пропонує щось зовсім, скажімо, нереальне, жодної чіткості, зрозумілості, простоти. Навпаки, він закликає їх в дорогу, і в цій дорозі вони мають зрозуміти, чи готові вони до того, що вони будуть бачити, щось виконати, чи вони будуть готові щось зробити. І, власне, Йоанн, Андрій і Петро, власне, вони, почувши Йоанна, пішли, власне, за Христом. І після цього вони зустрічають також Петра. І Петра, коли Христос бачить, він має ім'я Симон, і Христос одразу міняє йому це ім'я Симона на Кифа, тобто на скеля, на того, на кого потім буде покладатися величезна місія. Але для того, щоб Симона перетворитися в справжнього Петра, в справжню скелю, потрібен дуже довгий час, потрібно бути довго при Христі для того, щоб отримати всі оці характеристики справжньої скелі. І Христос буде його, так би мовити, заковувати, готувати, гартувати для того, щоб Петро справді став добрим його учнем, на якого він зможе перекласти оцю функцію для проводу спільноти. Наступних двоє, кого нам сьогодні описує як покликаних євангелист Йоанн, є Филип і Натанаїл. І цікаво, що, власне, Великий піст наш розпочинався читанням цієї зустрічі Христа з Филипом і Натанаїлом.
І Христос, немов би церква, запрошуючи вірних до входу в піст, говорили цими словами Филипа і Натаніїла, що прийди і подивися. І сьогодні, немов би заключаючи, завершуючи цю логіку, ми можемо собі проаналізувати, що ж ми побачили, що ж ми відкрили, і чи справді ми далі хочемо йти за тим Христом, який звертається до нас, що дорога не завершена. Поки ми є тут, на цій землі, поки ми є живі, поки наше серце б'ється, ми маємо змогу знову йти, дивитися і шукати Христа. І знову ж таки, оцей відомий діалог, коли Натаніїл, як добрий, справжній, скептичний ізраїльтянин, ставить питання, що може добре бути з Назаретом? Який пророк може вийти з Назарету, якщо жодне писання, жодне пророцтво про нього не згадує? Так, може прийти з Вифлеєму, так, він може народитися десь біля Єрусалиму, але зовсім не в Назареті, не в поганській Галилеї. І, власне, оця чіткість, критичність Натаніїла показує Христу, що він справді є людина, яка знає, яка вірить, і своєму рознанні вона шукає підтвердження для своєї віри. І тому Христос його кличе, він його згадує, його історію, його перебування під смоковницею, його пошуки Бога, і таким чином заставляє, так би мовити, переглянути себе, збоку побачити себе, як того, який перебуває під цією смоковницею, а відповідно і йти далі за Христом. І завершує оцей, власне, сьогоднішній уривок, оця розповідь з книги «Буття» з 28 глави, коли Яків бачив ангелів, які по драбині сходили і виходили вверх. Але натомість вже тепер цією драбиною, власне, є сам Христос. Христос, який дозволяє людям через себе, як по драбині, власне, піднятися, з'єднатися з небом і мати прямий доступ. Доступ, який був перерваний людським гріхом, але який Він, Христос, знову відновлює. Прийми, Господи, в цю хвилину наші молитви і спрямуй життя наше до Твоїх заповідей. Душі наші освяти, тіла очисти, думки наші направ, розум очисти і протверези. І визволь нас від усякої скорботи, лиха і слабування. Захисти нас святими ангелами Твоїми, щоб ми їх охороною збережені, напоумлені, осягнули єдність віри та зрозуміння неприступної Твоєї слави. Буди благословений на віки віків. Амінь.